На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи, 1 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надії Неплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На хабарі затримали майора поліції. На Донеччину виїхали прикарпатські правоохоронці. Журналіст та активіст Євген Гапич зафільмував, як у Коломиї незаконно вибирають гравій. Про це та інше детальніше. Служба безпеки України у Івано-Франківській області спільно з військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою Нацполіції затримали на хабарі в 700 доларів майора Долинського відділення поліції. Старший інспектор вимагав 1000 доларів США від місцевого мешканця за закриття кримінального провадження, відкритого за фактом крадіжки паливно-мастильних матеріалів. Правоохоронці затримали майора у Долині поблизу районного відділення поліції під час отримання частини хабара. Старшому інспектору повідомлено про підозру скоєні злочину. Івано-Франківським міським судом йому обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Триває досудове слідство. Чергова ротація на схід. На Донеччину виїхали прикарпатські правоохоронці. У складі загону є двоє коломийських поліцейських. Бійців урочисто проводжали в обласному центрі. Зведений загін працівників поліції Івано-Франківщини знову вирушив на Донеччину. Для прикарпатських правоохоронців такі відрядження вже стали традиційними. Півсотні поліцейських, які замінять колег після їх півторамісячного відрядження, проводжали керівники та колеги по службі, рідні, друзі. Який раз ви проводжаєте? Сьомого. Розкажіть, як було перший раз, як зараз? Перший раз. Краще не згадувати. Іловайськ. Так. Пройшов Іловайськ. Так, слава Богу. Так, вийшов. А зараз? Та зараз, слава Богу, всі останні рази, які їхали, було, слава Богу, всі живі, здорові поверталися, це головне. Що ви йому бажаєте? Повернутися. Живим, здоровим. Але живим, здоровим, як завжди. І всі сім раз, як їхав шість раз, хай цей раз так буде саме. Заступник начальника головного управління Національної поліції в області підполковник Василь Віконський звернувся до відряджених. Спрямував прикарпатських правоохоронців на сумлінну службу, побажав міцного здоров'я і товариської підтримки, а також неодмінно дотримуватися заходів особистої безпеки. Вони повинні неушкодженими і з почуттям виконаного обов'язку щасливо повернутися додому. Цього разу виїжджають на схід зведеним загону не тільки працівники батальйону, а й працівники відділів поліції Івано-Франківської області. Для повного комплекту певного составу бійців. Поліцейські з Прикарпаття на сході України допомагатимуть місцевим правоохоронцям, нестимуть службу на блокпостах, виконуватимуть інші службові завдання. Їдемо з хорошим настроєм, колектив злагоджений, позитив на душі. Раді, що поміняємо своїх колег, їдемо виконувати обов'язки, які на нас покладе управління Донецької області. Сумлінно будемо ставитися до виконання. За доброю традицією, присутні у спільній молитві попросили для правоохоронців Божого благословення та заступництва. А відтак вирушили в дорогу. Піймали на гарячому. Журналіст та активіст Євген Гапич зафільмував, як у Коломиї незаконно вибирають гравій. За попередньою інформацією, жодних документів порушники не мали. Також, мабуть, забули, що до 10 червня взагалі заборонені будь-які дії на водоймах, так як триває нерест. Євген Гапич уже не один місяць цікавиться ситуацією із вивозом піщано-гравійної суміші. Він переймається екологічною ситуацією та, можливо, навіть катастрофою, до якої може призвести неконтрольований вивіз шутру. Тому Євген Гапич тепер займається журналістським розслідуванням і вже має результати. Ситуація досить критична. Критична для екології. І, мабуть, вже забули наслідки повені 2008-2010 років, що відбувалося. Але зараз фактично моя ціль було піймати, коли під час нересту так само продовжують вивозити. І, в принципі, я зосередився лише на одній людині, яка робить в Воскресінцях офіційний прокоп. Під час нересту, звичайно, що він там не проводить роботи, але я бачу, що йому мало того шутру, що він навіз собі на склади, і він потихо виїжджає і вибирає цей шутер з прута, і продає. Тут треба зрозуміти, що зараз ціна на машину шутру сягнула вже 1800 гривень. Тому заробітки
фактично вони ризикують, але в той же самий час я не розумію, невже не можна було почекати до кінця, до завершення нересту і розпочати далі офіційні роботи. Піщано-гравійну суміш вибирали за 50 метрів від дамби, каже Євген Гапич. Там, власне, і вдалося зафільмувати порушників. Також безпосередньо і біля пруту. На місце виїхали поліціянти, все зафіксували й описали. Навантажувач забрали на територію відділку поліції. Близько 18 години мені позвонив на мобільний телефон журналіст. Значить, повідомив про те, що проводяться незаконні роботи поблизу річки Прут. Значить, погрузчик загружає піщано-гравійною сумішу в автомобілі КАМАЗ. От, з озера виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно був на місці, як ви бачите, даний транспортний засіб «Атлас», який здійснював будь-які роботи без дозволу. Такий вивіз гравію – це однозначно порушення закону, каже Остап Білечук. Адже дозвільних документів для цих робіт водії не мали. Тому відповідальності їм уникнути не вдасться. Без будь-яких дозволів, даний транспортний засіб здійснював якісь незрозумілі роботи на території міської ради. Дана земельна ділянка, дане плесо водне – це є власність міської ради. Тому дані будь-які роботи там не можна було проводити без будь-якого дозволу. Щодо порушення нерестових робіт, ми проведемо перевірку детальну цьому факту, виявимо порушення, залучимо екологів, встановимо нанесені збитки, після чого ми порушимо кримінальне провадження, в межах якого буде проводитись досудове розслідування. Дані матеріали внесені в єдиний облік, призначена перевірка для встановлення причини щодо здійснення цих робіт. Порушникам, ймовірно, інкримінуватимуть статтю 240 Кримінального кодексу України, де передбачений штраф до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 2 років. Якщо діяння вчинені повторно, карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією незаконно добутого і знарядь видобування. У Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді провели круглий стіл. На зустріч запросили керівників відділів та установ районних адміністрацій та рад, а також актив об'єднання та старост сіл. Говорили про перспективи співпраці та проблеми, які виникають у населених пунктах. Серед запрошених – і знімальна група нашого телеканалу. На зустрічі обидві сторони зазначили, що і громада, і район свої відносини будуть будувати на добросусідських засадах. Голова райдержадміністрації Любомир Глушков каже, що він та його підрозділи хочуть лише допомогти новоутворенню якомога швидше увійти у потрібне русло роботи. Тому керівник району готовий завжди допомагати громаді. Для нас найважливішим питанням є добробут наших людей, щоб їм було комфортно проживати як на території об'єднаної громади, так в цілому і в районі. Тому сьогодні ми приїхали не інспектувати, а сьогодні ми приїхали сісти за круглий стіл, обговорити ті проблемні питання, які є в нас і в районі, і в об'єднаній громаді, і намітити шляхи їх вирішення. Район завжди допомагав і буде допомагати не тільки цій громаді, а сподіваюся, що скоро з'являться на території району інші громади. І така тісна співпраця буде яскравим прикладом, як і надалі треба працювати. Підтримує його і голова районної ради Роман Дячук. Він стверджує, що разом із колегами-депутатами зробив все необхідне, щоб Печеніжин став першою в Україні об'єднаною територіальною громадою. Співпрацюватимуть обидві сторони і надалі. Щодо Печеніжинської об'єднаної громади, то вона має всі можливості бути зразковою. Ми зробили, Коломийська районна рада зробила все, що необхідно. Ми передали їм і майно, і повноваження, і на щастя, вони мають і депутата в обласній раді, який є уроженцем Печеніжина, який відстоює їхні інтереси, Дмитро Лащук. Я думаю, що у громади є перспектива, розумне керівництво. Я надіюся, що вони правильно скористаються тими важелями, а вони є першими. І це дає їм додаткові бонуси на отримання додаткових фінансових грантів. Я думаю, що це буде все матеріалізовано і громада буде цвісти. Ігор Довірак, голова об'єднаної територіальної громади, розповів, що з допомогою району йому вдалося у якомога швидкий термін розпочати роботу та сформувати штат, який вже зараз налічує понад 50 осіб. Вірить очільник, що така добра співпраця принесе позитив
обидвом сторонам. У нас вийшла співпраця, як то кажуть, на всі 100%. Ми зібрали сьогодні з провідними спеціалістами Коломийської районної державної адміністрації, на чолі з головою районної ради, на чолі з головою районної державної адміністрації. І, можливо, ті недоліки, які ми допустили при формуванні об'єднаної громади, ми зараз їх обговоримо для того, щоб в майбутньому ми для своїх громадян, наших жителів, яким ми надаємо послуги, не могли створювати жодних проблем. На засідання заслухали всі підрозділи адміністрації та громади і вирішили спільно працювати над усуненням проблемних питань. Також стало відомо, що об'єднання вже зовсім скоро отримає новий шкільний автобус. З Печеніжина Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». День захисту дітей або дитячий день відзначають у різних країнах світу. Україна святкує його 1 червня. Цього дня у містах та селах проводять багато заходів, у яких задіюють саме дітлахів. Відбулися такі святкування і на Коломийщині. Дивіться про це далі. Цьогоріч свято Дня захисту дітей розпочалося рано, ледь минула 9-та, і біля Писанки вже концерт. Далі привітання офіційних осіб. Воно інше, ніж було колись, тепер якесь більш усвідомлене і ближче до людей. Якщо дорослі досить часто задумуються над глобальними проблемами на зразок, що таке щастя і як його досягнути, то для дітей набагато актуальнішими є питання, яке морозиво є. Смачніше, шоколадне чи з лимонним смаком? Наші з вами дітки є повноправні члени нашого суспільства, які так сильно потребують нашої з вами уваги, підтримки, розуміння, любові. Тому звертаюся до всіх, кому Бог дав унікальну можливість бути батьком чи матір'ю. Прикладіть до своїх батьківських обов'язків максимум зусиль. Дайте своїм діткам все те найкраще, що давали вам ваші батьки. Віднесіться до своїх обов'язків сумлінно, по совісті. День захисту дітей в Коломиї відзначили доволі масштабно. Ледь не в кожному куточку міста відбувалися певні дійства. Усе для того, аби подарувати малюкам справжнє свято. Громадськість, дорослі розуміють проблеми дітей, хочуть їх підтримати, вирішувати проблеми і допомагати дітям. Як талановитим, обдарованим, щоб вони могли реалізувати всі свої вміння, навики, знання. Так само і приділяється увага обездоленим дітям, які проживають в складних життєвих обставинах. День захисту дітей вважається святом, хоча самий зміст говорить про інакше. Тим паче зараз, у ці часи, наші діти потребують підтримки і допомоги дорослих щодня. А ще захисту та елементарної поради. Зокрема, мова йде про шкідливі звички і не лише самих дітей. Батьки, які самоусунулися до виховання своїх батьківських обов'язків, які зловживають алкогольними напоями, які не створюють для дітей належних умов для нормального розвитку і проживання. Уже в цьому році, 2016-му, працівниками сектору молодіжної превенції спільно службу справ дітей міста і району вилучена певна кількість дітей з сімей неблагополучних і поміщено їх в спеціальні заклади освіти. У рамках святкування цікавий флешмоб. Його організатори – благодійна організація «АСЕТ». Учасники – з кульками, а їх пробиває безжальний лікар. Мета була показати жорстокість абортів. Шарики символізували дітей, убитих лікарем, який робить аборти. Так само задумуюся над всією жахливістю, тим паче знаючи статистику і те, що в Україні Україна перше місце по тому, що роблять аборти. Взагалі, то як люди, якщо ми патріоти, ми мусимо дбати про те, щоб наша держава розвивалася. Мета такого флешмобу – звернути увагу на надмірно велику кількість абортів, яку нині роблять українські жінки. Діти – це наше майбутнє, і яким воно буде завтра, залежить від нас сьогодні. На жаль, не всім дітям дали можливість народитися. І тому сьогодні за допомогою такого флешмобу ми стараємося якось на цю ситуацію впливати. І також проводимо лекції,
групи в соцмережах, зовнішня реклама. І надіємось, стараємося вкласти свій внесок для того, щоб жителі нашого міста ставали кращими. Якщо дивитися по статистиці, то Україна займає досить велике місце. Перше місце у Європі по СНІДу. Це є дуже велика небезпека, тому що СНІД – це є захворювання, яке на даний час не лікується. Воно обстежується на ранніх стадіях, але в подальшому воно призводить тільки до смерті. Тому наша організація спрямована на те, щоб передбачити це, щоб діти розуміли небезпеку цього. Протягом року в навчальних закладах проводиться ознайомлення, флешмоб, з дітьми проводяться уроки на цю тему. І я думаю, що зараз на сьогоднішній день ми маємо досить великий результат. А вірш, який читають на сцені, байдужим не залишає нікого. Світла ніколи не бачили. Того, що крізь хмари проміннями світ обійма. А тільки вже з неба. На променях сонця гарячого їх погляд сягає землі, а душа їх пташиною в небо прозоре злетіла, на землі не лишивши життя свого слід. Вона ще раділа і жити так щиро хотіла, та тільки умить обірвався для неї політ. Після флешмобу діти беруться до малюнків. На асфальті виринають яскравими кольорами писанки, синьо-жовті стяги та написи «Україна». Я малюю писанку на тему 775 років Коми. Це архітектура міста, вона вже построєна в 2000 році. В неї всі туристи заходять і, в принципі, можна саме найкраще малювати писанку. Ми усі зараз малюємо писанку і сонце, і небо, і прапор України. Водночас за порядком стежать правоохоронці. Кажуть, з першого дня літа вони на сторожі безпеки наших дітей, але й батьки та самі діти мають бути пильні. Коломийський відділ поліції звертається до батьків неповнолітніх дітей, щоб вони стежили за ними, не залишали їх без нагляду. Оскільки, якщо батьки залишають їх без нагляду, рано чи пізно воно може привести до дорожньо-транспортної пригоди. Тобто неочікуваний вихід дітей на проїжджу частину дороги. Також звертаємося до дітей не перебігати дорогу в несановлених місцях, переходити дорогу в суто відведених для цього місцях, тобто по пішохідних переходах. А діти, яким ми присвятили цей день, мають різні думки, мрії та побажання. На мою думку, це коли однолітки дітей їх там ображають, і батькам потрібно частіше звертати на це увагу. Я б хотів, щоб в мене було нормальне життя. Так хочеться, щоб кожна дитина мала маму й тата, вірних друзів, щасливе життя, аби кожна мрія кожної дитини обов'язково здійснилася. Із самого ранку на вітчевому майдані людно. Зі всіх сторін чути дитячі голоси, а площа сяє від усмішок. Саме так вирішили відсвяткувати свій день діти Коломийського району. Вони розмалювали бруківку у всі кольори райдуги. А працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді підготували ще й смачні наїдки. Всі дітлахи в один голос кажуть, що такі свята треба проводити якомога частіше. Мені дуже подобаються такі свята, і я б хотіла, щоб їх проводили кожного року, і такі, я хотіла, щоб таких свят було якнайбільше. Мені подобається танцювати. Я би хотів, щоб було таке більше свят. Мені подобається це свято, тому що коли наступає це свято, всі діти можуть повеселитися. Так, мені дуже подобається це свято, тут багато веселищів, ігри, я хотіла, щоб він був кожного року. Також велика група дітей з Коломийщини разом із начальником служби у справах дітей Марією Обушак поїхала на екскурсію до Львова. А того дня розважали дітей різноманітні артисти. Та найбільше сподобалися дітям клоуни. Діти грали з ними у різні ігри та розваги. Прийшли привітати юнь району і його очільники. Музика.
Опісля керівники району побували на святі обдарованих дітей у Народному домі. Там всі мали нагоду послухати виступи кращих музикантів та побачити роботи переможців обласних конкурсів образотворчого мистецтва. Директор Нижньовербівської школи мистецтв Петро Туліка каже, що його вихованці заслужили на відзнаки, бо плідно працювали увесь рік. Хочу привітати всіх дітей з таким міжнародним днем захисту дітей і побажати всім щастя, миру, добра і радості. І хочу зазначити, що сьогодні наша школа, Нижньовербівська дитяча школа мистецтв, представлена переможцями всеукраїнського конкурсу юних музикантів. Вихованка пана Петра виграла ряд конкурсів. Каже, що із задоволенням займається улюбленою справою. Підтримують її і сестри дяків. Вони музикують у Гвіздецькій школі мистецтв. Дітки кажуть, що хотіли б побажати всім своїм одноліткам миру та злагоди. Мені дуже подобається. Ну, я так думаю, що я колись теж піду на дизайнера і буду займатися цим надалі. Я дуже рада, що ми можемо виступити перед дітьми, подарувати їм частинку щастя, любові. Я би хотіла сказати дітям, щоб вони були більш милосердні. Я хотіла побажати їм мирного неба над головою, яскравого світлого сонечка, миру, спокою, щоб вони жили у спокою і хочемо побажати віри у їхнє майбутнє. Окрім грамот голів районної ради та адміністрації, свої нагороди встановили і районні обранці. Всі отримали лише солодощі та грамоти, але й конверти із фінансовими винагородами. Найбільше номінантів мав депутат обласної ради, відомий меценат Петро Книшук. Він нагородив трьох учнів із Вістя та Турки, а також їхніх викладачів. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». Ігри, майстер-класи, малюнки на асфальті, військова виставка. У Коломиї організували свято для дітей воїнів АТО. Окрім веселощів, дітки отримали подарунки та солодощі. Що ще цікавого підготували для чад військових – дивіться далі. Цікавого всього, там ж треба малювати. А що ти любиш у житті? Що тобі подобається робити? Що малювати, створювати пісні про Україну. Так, знаєш якісь пісні про Україну? Знаєш? Співаєш зі мною раз? Дайте. Чого? Давай ти співаєш. Не хочу. Знаю купу віршів, але не хочу їх казати. Дивіться! Ми продовжуємо минулорічну традицію, ми того року починали це свято для дітей. І діти – це наше майбутнє. Наші хлопці воюють на Сході іменно заради наших дітей. Тому ми мусимо якось підтримати їхні сім'ї, їхні дітей. Тим більше це таке міжнародне свято, привітати дітей. Наші хлопці сьогодні теж прийшли привітати дітей з святом. Ми дуже дякуємо всім, хто нам допоміг, хто відкликнувся, для того, щоб ми дітям зробили дійсно гарне свято. Малюнки на асфальті, різні майстер-класи, плетіння браслетиків на схід, підписування прапора. Також зачіски, малюнки на лиці. Для хлопців зараз прийдуть автомати, розборка, зборка автоматів, плетіння москвальної сітки зараз буде. Такі різні ігрові конкурси з подарунками. Подарунки всім кожному. І за ігри там теж перше, друге, третє місце будуть теж окремі подарунки. Залучився до того, тому що сам прийшов АТО, майже півтора року пробув в зоні АТО. І як не привітати, не допомогти дітям, людей, які батьків, дідей, яких зараз захищали, які зараз захищають суверенітет нашої держави. Перше, треба повернути дуже багато того, щоб виховувати дітей з малку, патріотизм і любов до батьківщини. Хтось може скаже, я не прав, але колись в радянські часи. Ви знаєте, були і зерниці, ігри різні. Все треба повертати тільки з нашим іменно українським патріотизмом. Є у нас традицій дуже багато. Просто треба їх забувати, треба все повертати, підтримувати свої традиції української державності. Привіт, сонечко, що ти малюєш? Я малюю квіточки і трішки. Подобається тобі це свято? Так. А що тут класно є? Я тут розмальовую, всякі речі роблю. Ага, кожен день таке можеш робити чи ні? Можу через день робити таке. Танцюй, як ти танцюєш?
Цього тижня Коломия матиме свою Рапунцель. У четвер о 15-й годині у Народному домі оберуть володарку найдовшої коси. Нагадаємо, відділ культури міської ради оголосив загальноміський конкурс «Довга коса, дівоча краса». Реєстрація дівчат для участі розпочалася ще 15 квітня у дитячій бібліотеці номер 1. Вік учасниць – до 16 років. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озеркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва 2 червня на казку для дітей «Бременські музиканти». Початок об 11-й годині. А 5 червня у неділю в приміщенні Коломийського драматичного театру відбудеться вистава Калузького театру «Неслухняне мишеня». Початок о 13-й. У неділю 5 червня відбудеться фестиваль «Мир у дитячих долонях». Місце проведення – село П'ядики. Дослідна станція, зона відпочинку – Медова долина. У програмі фестивалю – виступи артистів цирку, спортивні змагання, святковий концерт. Початок о 14-й. Також у рамках заходу відбудуться велоперегони для дітей. Взяти участь зможе кожен охочий. Початок о 13-й. У Коломиї освятили барельєф першій на Прикарпатті заслуженій артистці України Оксани Затварській. Вона впродовж 20 років працювала у стінах Коломийського театру. Саме восени цього року акторці мало б виповнитися 95 років. Більше інформації в матеріалі моїх колег. Її називають Прикарпатською Заньковецькою. Її бачили на сцені гордою, усміхненою та драматичною. 20 років свого життя вона віддала Коломийському театру. Тут працювала до 1962 року. Вона стала першою заслуженою артисткою на Галичині. Відтепер вона ніжно посміхатиметься кожному перехожому з фасаду Коломийського театру. Ім'я цієї жінки – Оксана Затварська. Вона народилася в Яблунові 1921 року. Ще в дитячі роки у ній розгледіли артистку, розповідає дочка пані Оксани Ярина Курило-Затварська. Мама любила маленькою читати. І бабуся її привела, якщо тоді були читальні такі в селі, і привела на такий захід, був до Шевченка присвячений. І мама там маленькою вийшла на сцену в 7 років і почала вірш читати. І бабця її вчила читати, ой, чого ти почорніло зелене поле. І мама читала, каже, із таким почуттям, що розплакалась на сцені. І в кінці вийшов Андрій Чайківський, письменник тоді, і зняв її і сказав, що ти вроджена, ти будеш акторкою. Саме доньки артистки стали ідейниками відкриття барельєфу на стінах Коломийського театру. Романа Затварська відома на Прикарпатті, краєзнавець, театрознавець, лауреат премії імені Івана Котляревського, розповідає, барельєф вирішили встановити саме на фасаді Коломийського театру, адже Оксана Затварська віддала 20 років життя і всю себе саме цьому закладу. Пані Романа разом з сестрою фактично виросли у стінах Коломийського театру. Був час, коли вона тут працювала, що люди йшли на Затварську. Тут тато працював. В оркестрі грав, за музом був диригентом оркестру. Взагалі це страшно рідне місто, місце, театр. Ми тут виростали з сестрою, за кулісами, за сценою. Це наше. І ми так і полюбили театр, і були наближені, і ціле життя тримаємо таку позицію, щоб ходити на вистави. Найбільше таким маминим злетом був Коломийський театр, в якому вона була зіркою, якою вона була примадонною, і яка любила свою роботу і свою працю. І вони разом з татом. Тато музикант був, скрипач, він тут писав музику до всіх спектаклів, писав пісні, писав, був за музом. І вони в такому гарному тандемі прожили все життя. Над створенням барельєфу працював скульптор Василь Дудка. Він викладач Косівського інституту прикладного мистецтва. Заслужений діяч мистецтв Польщі. Сам живописець, проте має і чималий скульпторський досвід. Каже, над цією роботою працював з особливим трепетом. Барельєф виконаний з міцного гіпсу у такому ж стилі, як і інші меморіальні дошки на фасаді театру. Попередньо глянувши на фотографії, мені сподобалося дуже обличчя Оксани Затварської, особливо в молоді роки. Я погодився, мені це просто і приємно було працювати. Спочатку потрібно виліпити було у глині повністю, потім, коли вже ми погодили там все, всі нюанси, перевірили шрифт, знімали форму і відливали у дуже твердому такому гіпсі спеціальному, який потім ще ґрунтується, щоб він довго стояв. Цієї осені відомій артистці мало виповнитися б 95 років. Вона не дожила до цього часу півтора року, померла у 2014-му. Це легенда Коломийського театру, і пам'ять про видатну Оксану Затварську ми повинні зберегти для поколінь.
запевняє директор Коломийського обласного академічного театру імені Івана Озаркевича Дмитро Чеборак. Наш фасад, своєрідна стіна, стіна духовності, поповнилася нашим барельєфом, нашим портретом наших Оксани Іларіонівни Затварської. Її погляд зі сцени буде постійно прохожим, відвідувачем театру, гостям міста постійно нагадувати: люди, будьте духовні, люди, будьте добрі, люди, будьте величні. Театр заполонив життя цієї жінки. Вона цілком віддала себе мельпомені. Спочатку це були пересувні театри, далі Коломийський театр, згодом театр в Івано-Франківську. Ми сьогодні відкриваємо барельєф заслужений, першій заслуженій артистці України на Прикарпатті Оксані Затварській, з якою пов'язана велика частка історії нашого театру. Майже 20 років вона працювала актрисою в нашому театрі. Він доповнить той мистецький іконостас, який прикрашає фасад нашого театру, бо Коломийський театр славний іменами своїх творців. І серед цих творців є гарна і світла постать Оксани Затварської. До слова доньки артистки також започаткували конкурс молодих акторів імені Оксани Затварської. Цьогоріч він відбудеться уже вчетверте в Івано-Франківську. Ольга Гериджук, Андрій Гарещук, події НТК. Тільки готова до труднощів людина здатна стати лікарем, і це не дивно, адже навчання у медичному навчальному закладі – тривалий процес. А ще важливо – обрати виш, де можна отримати якісну освіту. Івано-Франківський національний медичний університет – це один із найпрестижніших медичних закладів в Україні. Зараз там навчається майже 7 тисяч студентів. Якщо ви плануєте поповнити студентську когорту цього медуніверситету, дивіться програму «Про все, крім політики» середа, 1 червня о 20-й годині на телеканалі НТК. Поговоримо про те, як стати студентом цього престижного вишу. Телефон для запитань 38 00. А у четвер, 2 червня, на телеканалі НТК у прямому ефірі будемо говорити про проблеми в медицині. 2 червня, 20:00. Як берегтися від шахраїв, які фактично крадуть чужі землі та помешкання, дізнайтеся від фахівців у програмі «Сила закону». П'ятниця, 3 червня, 19:00. До уваги вболівальників мотоспорту. У неділю 5 червня у Верхньому Вербіжі в урочищі Дученкове відбудеться Кубок України із мотокросу за участю кращих спортсменів країни. Початок змагань об 11 годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 1 червня 1903 року, у місті Станиславові народився єпископ Української греко-католицької церкви Василь Всеволод Величковський, і сповідник віри, безпідставно засуджений до кари смерті після сумнозвісного псевдособору року 1946. З відміною вироку Василь Всеволод Величковський відбував каторгу у сталінських концтаборах, а помер 30 червня 1973 року. 1 червня 1906 року в селі Миколичині у часі проведення місії єпископом Григорієм Хомишиним було закуплено ґрунт з гуцульською хатою під дитячий будинок для дівчат-сиріт, а також для відпочинкового табору в літній час для бідних дітей. Ними опікувалися сестри-служебниці Пречистої Діви Марії. 1 червня 1917 року в селі Бичківцях на Тернопільщині народився Софрон Дмитерко, ісповідник віри, архірей Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви. Упродовж 1944-1954 року Софрон Дмитерко перебував під арештом за антирадянську діяльність. Після звільнення підпільно душпастирював у Коломиї та інших містах Галичини, отримав єпископське свячення.
1973 року Софрон Дмитерко знову заарештований і етапований у 38-му зону на Луганщині. З виходом нашої церкви з підпілля владика Софрон до 1997 року виконував обов'язки Івано-Франківського єпарха у ГКЦ. Помер 5 листопада 2008 року. Похований Софрон Дмитерко у крипті Катедрального собору Святого Воскресіння у місті Івано-Франківську. У цей день 1 червня 1948 року постановою Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України на Покутті замість винищувальних батальйонів було організовано міліцейські групи охорони громадського порядку, які формувалися з місцевих активістів та прихильників радянської влади і колгоспної системи. З метою охорони державної та кооперативно-колгоспної власності і сільського активу. 1 червня 1951 року в селі Нижній Березів на Косівщині народився Степан Фіцич, співак, народний артист України, соліст Національної опери України, лауреат міжнародних конкурсів, володар другої премії Міжнародного конкурсу оперних співаків у Софії.